глядачам моє вітання. День добігає кінця, відзначився він такими подіями. Про те, який вигляд мають будинки після капітального ремонту, дізнався я, Роман Гах. Гуртік перезаписав альбом на вінілові платівки. Гарна подія. Сьогодні вінничанка Анастасія Іващук відзначає 100 років. Як вітали жінку, про це далі в випуску розкажу вам я, Ольга Сольвар. З початку року майже у 50 вінницьких багатоповерхівках капітально відремонтували міжпанельні стики. Також кількість будинків планують полагодити до кінця року. Про це розказав директор департаменту житлового господарства мерії Сергій Кушнір. Такі ремонти виконують за умови співфінансування із мешканцями. З міського бюджету вже витратили 5 мільйонів гривень. Один з відремонтованих будинків, а саме номер 3 на вулиці Стельмаха, сьогодні бачив наш репортер Роман Гах. За моєю спиною будинок номер 3 по вулиці Стельмаха. Він один з понад 50, де у цьому році зробили капітальний ремонт. В цьому будинку було зроблено капітальний ремонт міжпанельних стиків. Провели його за рахунок співфінансування з мешканцями. За кошти мешканців повністю 100% ми цього зробити не можемо. І коли я узнала про те, що робиться такий по міській раді програма, що 70% плати міська рада, 30% збирають співмешканці будинку. Суму ми зібрали 15 тисяч з мешканців. Здалеку, якщо побачите, то воно якось зливається з нашим будинком. І це дуже приємно і дуже добре. Люди задоволені. Будинок, який будувався за ті ж часи, всі міжпанельні стики, вони герметизувались цементним розчином. На сьогоднішній день вони всі вже не тримають, вони не виконують ніякої герметизації. І та волога, яка потрапляє всередину міжпанельного шва, вона руйнує панелі, закладні деталі. І таким чином будинок може, скажімо, бути вже аварійним. Пустоти, які є, вони заповнюються монтажною піною, зверху промазується бутилка очікувальною мастикою, стелиться стеклохолст, який не дає розірвати цей шов, і зверху ще раз проходиться бутилка очікувальною мастикою. Така технологія дозволяє зберегти повну герметичність для того, щоб волога не потрапляла всередину. До кінця року капітальний ремонт міжпанельних стиків планують зробити ще у понад 50 будинках. Роман Гах, Вадим Інжиївський, телеканал «Віта». Заступник начальника департаменту ДАІ Міністерства внутрішніх справ України Ігор Мельник провів у Вінниці прийом громадян. Було це вчора. На прийом до полковника міліції потрапили 7 чоловік. Одних турбували питання відсутності дорожніх знаків у деяких районах нашого міста. Інші говорили про стан доріг. Побував на прийомі приватний привізник Олександр Гота. Він говорив про те, що після удосконалення транспортної системи нашого міста зменшилась кількість правопорушень на дорогах, зникли накладання маршруту на маршрут і громадським транспортом міста стало їздити безпечніше. Я остався доволен общением замміністра ГАІ, тому що він вислухав, я йому розказав наших проблемах. Досить приємно, що в мене враження позитивні залишилося після прийому громадян. Кількість громадян була невелика, про це свідчить теж позитив, що у людей. І питання, які люди безпосередньо, з якими люди зверталися, це питання пов'язані. Особливих скарг не було на діяльність Державної автомобільної інспекції Вінниччини, а були моменти питання консультативного характеру. По загальних показниках Вінниччина також знаходиться в позитивно-стабільному стані. Це приємно. Щодо питання, пов'язані з аварійністю. Пісні гурту «Тік» відтепер можна послухати на вінілових платівках. У такому форматі вінницькі музиканти перезаписали свій останній альбом «Весільний». Поки що тираж платівок 550 штук. Наш репортер Роман Гах сьогодні поспілкувався з вокалістом «Тіку» Віктором Бронюком. Ну а вінницький діджей «Fresh Y» ексклюзивно для телеканалу «Віта» першим зміксував вінілову платівку гурту. Як це було, дивіться далі в матеріалі. Спеціально для телеканалу «Віта» вінницький діджей «Fresh One» зробив мікс пісні гурту «Тік» з їхньої першої вінілової платівки. На вініл музиканти перезаписали свій останній альбом під назвою «Весільний», а діджей «Fresh One» став першим, хто його зміксував.
Виниловые пластинки – это тренд, да, это классика, и навсегда ими останутся. И многие люди просто это очень сильно любят, и многим этого очень не хватало. Вот. А группа ТИК – замечательная, позитивная группа, которая вообще просто, не знаю, такую хорошую энергетику всегда преподносит людям, что, ну, просто вот… Мне было очень на самом деле приятно, что сегодня у меня такой интересный подарок, такая интересная встреча. Цікаво, тому що якби почув свою музику трошки в іншому трактуванні, і як на мене, то це непогано. Тобто, якщо є інтерес, от я дещо спілкувався, так катаємось з багатьма діджеями, там дехто експериментує, каже, що дуже є багато вдалих треків, які можна міксувати. Альбом «Тік» на вінілових платівках вийшов у світ близько 2 тижнів тому. На ньому 15 композицій. Також є додаток з текстом пісень. За словами вокаліста колективу Віктора Бронюка, гурт «Тік» першим із сучасних вінницьких музикантів випустили альбом на вінілі. Гарна подія. Я думаю, що, можливо, 2 інших альбоми теж випустимо. Mm-hmm. На вінілі, щоб була у нас повна колекція. Ну, років 10 назад, якби вініл взагалі всі думали, що він же піде, ніхто не буде користуватися. Зараз, якби повертається назад, є категорія людей, які купують там досить недешеве обладнання для того, щоб якісно відтворювати звук з вінілової платівки. І з ними навіть важко сперечатися, тому що вони вважають, що вініл – це найкращий засіб для збереження звуку і відтворення звуку. Тому... Вінілових платівок гурту «Тік» випущено 550 штук. Їх можна придбати на офіційному сайті колективу та у музичних магазинах. Найближчим часом гурт планує збільшити тираж. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». 100 років сьогодні святкує вінничанка Анастасія Іващук. Жінка народилася у селі Коньове Могилів-Подільського району, пережила Голодомор та війну. Її чоловік таки не повернувся із фронту. Менший син помер у 3-річному віці. Останні 30 років пані Анастасія живе у Вінниці у своїй єдиної доньки. Має 2 онуків і 5 правнучок. Із столітнім ювілеєм її сьогодні вітали з самого ранку. Із подарунками у гості до іменинниці завітав також заступник міського голови Андрій Рева. Закривали. Доброго дня. Здравствуйте. Правильно потрапили? Напевно, да. Будь ласка. Здравствуйте, будь ласка. Здравствуйте. Доброго дня. Анастасія Фомівна. Ви мене чуєте? Доброго дня. Чи не дуже? Кричіть добре, бо вона не чує. З днем народження вас! З ювілеєм! Вам грамота від президента України. Це грамота вам? Також від нашого міського голови Гройсмана Володимира Борисовича. Ну і це вам додаток, щоб вам веселіше трошки жилось. Так, щоб веселіше. Ну і квіти? Будь ласка. Спасибо. І квіти – це вам. І квіти, як самі настоящі жінці. Ми вас вітаємо. Дякую, доти, моя дорога. Сьогодні ми тут зібралися, вже зрозуміло, щоб святкувати день народження, яке буває дуже рідко, я думаю, у сім'ях, у всьому світі. Ми дуже раді, дуже приємно, що багато людей прийшло привітати сьогодні, вже сусіди, не закриваються двері, телефони виключаються. Родина, мама Вінницька область, Могилів-Подільський район, село Коньове. У колгоспі робила мама все своє життя. Потім вже застала війна. Батько в мене. Батько пішов у 41-му році. Загинув, зразу не вернувся. Батько так і пішов і не вернувся. Брат у мене, це маленький був, помер, було йому 3 роки. І він попікся, бо якось там вона коло груби стояв і займалося, він попився, він на руках у неї вмирав. І так мама одна осталася, так вже й мама мене одна воспитувала. Тобто вона більше ніколи не вийшла? Нікого не виходила замуж, нічого, так мама одна й жила. А що вона розказувала, чому так? Ну вона що, вона каже, що ну що ж, я щось так подумаю, що як, наприклад, хтось прийде, вже я зійдуся жити, і не хотіла, щоб мене обіжали, що, і щось вона вже так... Дуже за батьком страдала. Щодня Анастасія Іващук починає із молитви. Вона переконана, що саме щира віра у Бога допомогла їй дожити до 100 років. Віру в Бога. І молюся то, що знаю, там чинар таки. А не грамотна, то, не грамотна. То що ж я? Не можу того знати, що
грамотний. Вона ніколи в своєму житті і до цих пір, скільки я пам'ятаю, вона ніколи, щоб вона тобі переїла. Вона, да, вона все чуть, все, вона все. І так само вона, я тако зараз все тріпаю, щось там з дитина, щось таке. А вона ні, вона і все спокійно було. У мене давлення 180, а в неї 120 на 70. Чи вона, щоб розсердилася так? Щоб все розпсихувалося, цього в неї ніколи не було. Я кажу, ви, навіть, того, мама, стільки років живете. Вона каже, може, і да. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». І з новинами у мене на сьогодні все. Одразу після випуску дивіться, як вчора проходило свято двору на проспекті Юності, яке влаштував депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко. Новини міста також шукайте на сайті нашого телеканалу. Адреса зараз на ваших екранах. О 7:40 завтра вже Вадим Потатуєв розкаже про те, що станеться у місті впродовж сьогоднішнього вечора та ночі. Я ж прощаюся з вами ненадовго. Побачимось завтра о 18:40. Ну а далі на телеканалі «Віта» погода. Завтра на вінничан чекає спека. Хмарності та опадів синоптики не прогнозують. Вдень буде плюс 24, плюс 28, вночі до 18-22 тепла.